Тому зараз тема, яку ми хочемо вам запропонувати, обговорити з міністром внутрішніх справ, це тема розмінування території і, в першу чергу, звільнених територій. З нами на зв'язку Денис Монастирський. Ми вас добрий день чуємо. Вітаємо вас, пане Денисе. Скажіть, будь ласка, темпи розмінування. Чи завершено розмінування Київщини? От недавно біля Ворзеля знайшли величезний покинутий ворогом цілий арсенал зброї. Тобто, що на Київщині, які регіони лишаються ще небезпечними? Ми маємо на увазі не ті, які перебувають на лінії зіткнення. Ну і, власне, темпи проведення цієї роботи. Ми ще місяця півтора назад з вами говорили в марафоні про те, що роботи буде дуже багато. Ну і було б справедливо, пане Денисе, спитати, чи вистачає у вас сил і потужностей, тому що бачите, суспільство вимагає від вас, але ніколи не говорить, чи є у вас вільні руки, що я називається, питаю, для цієї діяльності. Ну, тут би я розібрав це два питання на дві частини. Перша частина – розбір завалів, а друга частина – розмінування. Вони пов'язані між собою, тому що, власне, дуже часто, коли йде деокупація, дуже багато зруйнованих будинків на великій площі ці руйнування. І воно відбувається і розмінування, і розбір завалів одночасно. Якщо до розбору завалів ми можемо залучати волонтерів, і насправді Київська область в цьому плані стала таким першовідкривачем, коли була звільнена Київська область, кілька місяців тому, десятки тисяч громадян з Київщини, з інших регіонів забажали і доєдналися до проєкту «Добробат», який зараз діє вже в усіх регіонах, які деокуповані, і допомагали розбирати завали. Вперше я з ними особисто познайомився в Бородянці, потім вони працювали в інших містах Київщини, сьогодні вони працюють на Сумщині, на Чернігівщині і допомагають підрозділам Державної служби з надзвичайних ситуацій розбирати завали. Я хочу сказати тут, користуючись можливістю цього ефіру, і подякувати всім добровольцям, які доєднуються. Це надзвичайно важливо, тому що насправді ваші руки дуже потрібні. І ми визначаємо спільно з головами військових адміністрацій, де найбільше потрібно, де найшвидше потрібно розібрати ці завали. І це дає можливість швидше повернутися до життя людям з цих регіонів, швидше розпочати розмінування інших територій, тому що це також ресурс, який дуже потрібен. Якщо ми говоримо про розмінування, то уряд декілька тижнів тому, мені здається, понад півтора місяця, вдвічі збільшив кількість піротехніків в Державній службі надзвичайних ситуацій. Зараз йде до навчання їх в відповідному центрі, і їх буде працювати лише в ДСНС, буде працювати понад 1000 піротехніків. Також є піротехніки в Національній гвардії, Національній поліції і в армії, але на сьогодні армійські СПР працюють якраз на першій лінії, на передку, тому що там найбільше робіт з мінування і розмінування. Якщо ми говоримо про розмінування Київської області, то ні, і я ще довго буду відповідати ні. Ще досі є небезпечні райони. І сьогодні ви, зайшовши на сайт ДСНС, або є спеціальний додаток розмінування в Україні, який можна скачати на свій телефон, ви там зможете подивитися небезпечні зони і території, які ще є і на Житомирщині, і на Київщині, і на Чернігівщині, і на Сумщині, і на Харківщині. Якщо ми говоримо про чемпіона по розмінуванню, де найбільше задіювали сьогодні піротехніків, це буде Харківщина. Хоча там ще не вся Харківщина деокупована, але от там було найбільше задіяно піротехніки ДСНС. Після цього йде Київщина, Чернігівщина і Сумщина, відповідно. І якщо говорити в кількостях, то ми розуміємо, що потрібно розмінувати десь порядка на сьогоднішній день 270 тисяч квадратних кілометрів. Це з окупованими на сьогоднішній день територією. Тобто спочатку це деокупація, а потім відповідно розмінування. І ми розуміємо, і я орієнтую склад ДСНС на те, щоб провести первинне оперативне розмінування протягом року. Що це означає, простими словами? Що має бути розмінована дорога між населеними пунктами, має бути повністю розмінована населений пункт, прибудинкові території, повністю території навколо населених пунктів, але повне розмінування, яке включає в себе лісосмуги, яке включає в себе водойми, займе роки. І це очевидно.
Ну, до речі, от я розмовляла з воєнним експертом Рустамом Агілем Рустамзаде з Азербайджана. Він каже, що азербайджанський конфлікт закінчився 2 роки тому, та але досі величезні території не розміновані. Тому, коли зайшлося про Україну, то він сказав, що у вас це буде справді займати десь десятиліття. Тому ми закликаємо просто населення бути вкрай обережними і особливо дбайте про дітей, тому що зараз літні канікули, і на ті території, де повернулися люди, діти. Поки батьки, що називається, зводять знову будинки, ремонтують, закривають шибки і так далі, і готують до осені свої будівлі. Діти фактично надані зараз самі собі. Тому, будь ласка, пильнуйте своїх малих. Особливо, знаючи, скільки у нас любителів збирати гриби, ловити рибу, це можна собі уявити, яка небезпека. Про тихе полювання теж, щоб не перетворилося на гучне полювання. Пане Денисе, скажіть, будь ласка, щодо водойм. Тому що мало дуже інформації, наскільки водойми очищують. Знову ж таки, чи є потужності зараз в Мінанес очищувати водойми від мін? Ми от знаємо, що нещодавно був підрив на пляжі в Одеській області. Це має бути правило, що, наприклад, от зараз заборонено купатися на пляжах. Чи є якісь винятки, де люди справді можуть отримувати там сонячні ванни, десь в Україні водні можна процедури? На море вийти на пляж, чи поки що ні? На жаль, мушу сказати, напередодні такого теплого періоду, коли ми зазвичай купалися в різноманітних водоймах і там, де ми живемо, але все ж таки більшість водойм сьогодні, як говорю, водойми Київської, Чернігівської, Сумської, Харківської областей, вони є небезпечними. Визначає це безпосередньо місцева влада. Тобто ми спільно з місцевою владою, Державна служба надзвичайних ситуацій визначає, тут проводиться огляд і можна вже купатися, якщо, наприклад, де не велись бойові дії. Але там, де велись бойові дії, оце якраз це буде довге розмінування. Чому? Тому що для цього потрібно спеціальне обладнання, апаратура, якого в нас надзвичайно мало. Зараз мова йде, наприклад, про підводні дрони спеціально для розмінування. Ми звернулися до наших міжнародних партнерів, міжнародних колег з Євросоюзу. Вони нам будуть допомагати і як командами, які будуть приїжджати за кордоном, і безпосередньо самою технікою для такого розмінування, але вона дуже специфічна. От нещодавно було розмінування одного з озер в Гостомелі Київської області, і воно тривало досить довгий час, і видимість під водою майже відсутня. І це надзвичайно затруднює і ускладнює весь процес розмінування. Якщо говорити про море, то дійсно декілька днів тому в селі Грибівки Одеської області відбувся підрив. На міні загинув один з відпочивальників. Там, саме біля Одещини, місцева влада забороняє на сьогоднішній день купання. Там ви можете побачити спеціальні знаки, які забороняють купання. Але найперше я хочу звернутися до тих людей, які живуть в Одещині. Насправді місцева влада зараз шукає можливості, спільно з ДСНС ми визначимо ті ділянки, де можна буде безпечно купатися в морі. Але в більшості місць Одеси на сьогоднішній день це небезпечно, тому що там ще є досить серйозні мінні поля, які будуть розміновувати також дуже тривалий час. Тому що розмінування під водою – це дуже складна процедура. Пан Денис, у нас ще є буквально хвилина півтори. Скажіть, будь ласка, от ми місяця півтора тому з вами говорили про те, що ви зустрічалися з колегами з Європи і очікували міжнародну підтримку в розмінуванні. Чи є вона вже, чи допомагає вона у таких складних випадках, як ми щойно говорили, розміновувати, там, наприклад, під водою? Ми спілкуємося з усіма міністрами внутрішніх справ Європи і задіяно такий європейський механізм цивільного захисту, через який ми отримуємо і необхідне обладнання, і необхідний одяг для рятувальників. Щодо піротехнічної техніки, це дуже специфічна техніка, яка коштує мільйони євро. І сьогодні ми ведемо перемовини напряму з Великобританією, з Францією, з Італією для того, щоб отримати. Тому що раніше в нас не було потреб в тому, щоб проходити великі ділянки, гектари. От, наприклад, в тиждень мова йде про розмінування 6 тисяч гектар приблизно в тих областях, які ми займаємося активним розмінуванням. Тобто це величезні площі. І тому сьогодні ми говоримо про задіювання такої спецтехніки. Поки такої спеціальної роботизованої техніки не отримано, але ми ведемо перемовини, щоб вже в наступному місяці її отримати спільно з збройними силами і використовувати в гуманітарному розмінуванні.
Дякуємо вам, пане Денисе. Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України. Спасибі за включення. І переходимо до економічних питань.